18 травня відбулося засідання колегії Конотопської районної державної адміністрації, де розглядались питання про результати проведення комплексного медичного огляду працівників сільського господарства та населення району у 2018 році, про соціальний захист дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, відповідно до закону України про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, про результати медичного огляду проінформували Віталій Леонідович Маслаков, лікар, профпатолог Конотопської центральної районної лікарні імені академіка Давидова та Василь Олексійович Борсук, лікар-організатор по ветеранам війни Конотопської центральної районної лікарні. При проведенні медичних оглядів працівників сільського господарства оглянуто 744 особи, що становить 95,8% від підлягаючих. Потерпілих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС комплексно оглянуто 113 осіб. Ветеранів Другої світової війни оглянуто 624 особи. За 4 місяці 2018 року сільському населенню Конотопського району зроблено 4144 флюорографічних обстежень, що складає 32% від річного плану. На проблемах медичних оглядів сільського населення та шляхах їх вирішення зупинився Анатолій Маняк, головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Конотопського району. Бригади, які виїжджають по огляду працівників сільського господарства, вони працюють за угодою між керівництвом сільськогосподарського підприємства і медичної установи, яка проводить ці медичні огляди. Ці медичні огляди були підписані угоди із центральною районною лікарнею. Відповідальність за своєчасність проведення таких медичних оглядів цілком і повністю згідно наказу Мінздрава покладається на керівника того чи іншого підприємства, або так і сказати одним словом, роботодавця. Відповідальність за повноту і ефективність проведення медичного огляду несе медична установа, яка отримала за це кошти, і яка зобов'язалася на договірних умовах провести якісний і повний медичний огляд. На превеликий жаль, в склад бригади входили не всі фахівці. Як робилися заключні акції, це не моя справа, це справа вже керівника тієї бригади, який виїжджав лікарської бригади, голови лікарської бригади, яка виїжджала для проведення медичних оглядів. Хотілося б звернути увагу на іще на одне. Це поглиблені обстеження осіб, які працюють в сільськогосподарських підприємствах і працюють із ядохідінками, так би сказати, в шкідливих умовах, які працюють в небезпечних умовах. Це електрика, це праця на висоті. Хотілося б звернути на це увагу. Медичні огляди ветеранів війни. На превеликий жаль, ветерани наші вже такого віку, коли за станом здоров'я він надзвичайно важко прийти. І через те більшість медичних комплексів оглядів ми робили на дому. Якість цих медичних оглядів на дому також під великим сумнівом. В більшості це просто зводиться до відвідин ветерана або того пожилої людини вдома і все. Беремо, робимо загальноклінічні аналізи, електрокардіологічні аналізи. І скільки ми з Василом Олексійовичем не акцентували увагу на проведення цих медичних оглядів в інший період, у нас чогось все до знаменних дат. От ветерани ми повинні подивитися до 9 травня. Чому так до сих пор не розумію? Коли йде весна, коли на вулиці грязь, пробачте, коли на вулиці наші санітарні автомобілі грузнуть повністю колесами, ми чогось їздимо до ветеранів. Чого не можна переносити це от на такі дні, як сьогодні, на такі місяці, як сьогодні, коли сухо, гарно і тепло. Той ветеран війни, він вже не підніметься до того флюорографа, не спуститься з того флюорографа, гололіди, грязь, дощі і тому подібне. Хотілося б якось, ну, мабуть, наступні місяці і роки
Змістіть графік проведення медичних оглядів на теплі, сухі літні місяці. Флюорограф. Тренеографічна установка, на превеликий жаль, Микола Миколаївич, вона вже повністю відпрацювала, шановні сільські голови, вона повністю відпрацювала свій моторесурс. Повністю. Вона виїжджає на чесному слові і якісь там ремонтних роботах, які проводять водії, механіки центральної районної лікарні. Цей санітарний автомобіль, він вже повинен бути згідно всіх правил використання рентгенобладнання давним-давно списаний. І через те він дуже-дуже на сьогоднішній день швидко виходить з ладу. По-друге, розбалансованість напруги в електромережах нашого району не дає можливості, бо це чітка електроніка стоїть, це електронний апарат, і він дуже чітко реагує на всі перепади напруги. І коли виїжджає реаніматорограф, він підключається, і коли включаються ріпопівки, і якісь мукомелки, якісь циркулярки, наш реаніматорограф швидко ламається, виходить з ладу електронне обладнання, а відремонтувати його дуже-дуже дороговарто. По другому питанню інформувала Тетяна Точиленко, начальник служби у справах дітей Конотопської районної державної адміністрації. Підтримка дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, як в державі, так і в районі, визнана пріоритетною. З метою сприяння забезпечення реалізації права дитини на життя, охорону здоров'я, освіту, соціальний захист, сімейне виховання та всебічний розвиток, діє районна комісія з питань захисту прав дитини. Організаційне забезпечення діяльності здійснює служба справ дітей. Протягом 2018 року відбулося 4 засідання комісії. Хоча станом на 15.05.2018 року на обліку служби справ дітей перебуває 70 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Із них біологічних сиріт 16, виховується під опікою піклування громадян одна дитина, у прийомність під опікою 15 дітей, одна дитина у прийомній сім'ї. Позбавлених батьківського піклування 63, під опікою 44, троє навчаються в професійно-технічних навчальних закладах, три дитини у державних закладах, шість дітей виховуються у будинках сімейного опіку області, сім у прийомних сім'ях області. Сімейними формами виховання охоплено 73 дитини, що становить 90% від загальної кількості. У 2018 році органом опіки та піклування підготовлено та направлено до суду 6 позовів щодо позбавлення громадян, які не виконують батьківські права, батьківських обов'язків. І один позов про зняття опіки у зв'язку з станом здоров'я опікуна. Статусу набуло в 2018 році дві дитини, які на даний час навчаються в Конотопській санаторній загальноосвітній школі-інтернаті. На регіональному обліку дітей, які можуть бути усиновлені, перебуває 18 дітей. Значить, усього на території району проживає 11 усиновлених дітей за умовами проживання і виховання, які здійснюються нами. У сім'ях опікунів піклувальників проживає 59 дітей. У районі функціонує 4 прийомні сім'ї та 2 дитячі будинки сімейного типу, де виховується 11 дітей та одна особа з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Протягом 2018 року до дитячого будинку сімейного типу було довлаштовано одну дитину, позбавлену батьківського піклування, яка перебувала у Штепівській спеціальній школі-інтернаті, та до прийомної сім'ї одну дитину з Київського спеціалізованого будинку дитини. Із обговорюваних питань колегія прийняла відповідні рішення.